Іде четвертий місяць повномасштабної війни Росії проти України, але частина світової спільноти досі не може осягнути, що росіяни – це імперська нація, яка так довго людожерила своїх сусідів, що це стало частиною їхнього світогляду. Ось вам максимально свіжий йдуть з максимально ліберальним гостем, де вони обговорюють максимально українофобський вірш Бродського на незалежність України. Как ты понимаешь стихотворение про Украину? На независимость Украины? Да. Ну, там все очень конкретно, совершенно понятно. Такая в нем, имперские такие нотки в нем. Ну, в хорошем смысле слова. С Богом, орлы, казаки, гетманы, вертухаи, только когда придет и вам помирать, пугаи, будете вы хрипеть, царапая край матраса, строчки из Александра, а не брехню Тараса. Геноцид, шовінізм, колоніалізм, нацизм, імперськість, але в хорошому сенсі цих милих слів. Та колективний Захід вперто шукає хороших росіян та навіть зараз називає війну Росії проти України війною Путіна. Мовляв, лише злісний диктатор відповідальний за геноцид українців, а всі інші росіяни непричетні. Захід наївно вважає, що якщо б Росію очолив умовний Навальний, то в нас би летіли не касетні снаряди, а пелюстки квітів. В цю ж пастку потрапляють деякі українці. Вони неіронічно слідкують за діяльністю так званих російських лібералів, дивляться їхні інтерв'ю та виступи. Це дає їм хибну надію, що серед росіян є люди. На жаль, звичка заглядати в рот колонізатора у пошуках мудрості та схвалення не зникла навіть за 8 років війни. Але якщо уважно подивитися на висловлювання хороших руських, стає зрозуміло, росіяни однакові та їхню думку не змінить навіть війна. Биков, Латиніна, Ходорковський, Дудь, Шульман, Кац – російські ліберали у своїй більшості удають, що засуджують дії Росії. Але швидко ламаються, коли заходить мова про визнання злочинів. Да, никто специально, целенаправленно в жителей пока не стреляет. Поэтому доля убитых гражданских, она на сегодняшний день пока еще меньше, чем количество убитых военных. Як справжній росіянин, Ходорковський панічно боїться колективної провини, тому готовий покривати злочини своїх співгромадян, щоб її уникнути. А щоб їх взагалі не чіпали та навіть жаліли, російські ліберали займають позицію жертви, знецінюючи реальну шкоду, яку завдає Росія Україні. У своїх формулюваннях вони навіть доходять до думки, що найбільше в цій війні страждає саме Росія. Главной жертвой этой войны окажутся остатки свободы в России. Как россиянка, я с ужасом думаю о тех молодых русских солдатов, которые в этом случае будут принесены в жертву войне. А в случае поражения Украины я з ужасом думаю об українських трупах. Залишки свободи в Росії – це як залишки повітря в космосі. Але для Юлії Латиніної знову головна жертва не українці, а росіяни. Мы сейчас живем уже в такой реальности, вот вы сказали слово «война», а вот по требованию специальная военная Роскомнадзора, да, Хорошо, мы уже даже это слово не можем употреблять, это конфликт. А ось інша російська ліберальна ікона – Єкатеріна Шульман. Або, як назвав її ще один улюбленець лібералів Оксімирон, сексапільна мілфа. Вона російська політологиня. Дуже дивна професія для тоталітарної країни, де немає політики. Вона завжди може раціонально і відсторонено проаналізувати навіть дії серійного вбивці, знаходячи в розчленуванні трупів та зґвалтуванні дітей предмет для абстрактного політичного аналізу. Грузинская кампания прошла блестяще с точки зрения организаторов. 2014 год прошел замечательно. Санкции были ограниченными, людей это, да, коснулось. Опять же, сейчас уже и 2014 год представляется каким-то идиллическим. Російська ліберальна думка – це як Росія загалом. Розумом її збагнути важко. Анексія Криму, війна на сході України, збитий MH17, Іловайська трагедія, тисячі загиблих та ще купа російських злочинів не зіпсували 2014 рік для таких, як Шульман. Так само їй сподобався 2015 рік. Тоді, на думку Шульман, в Україні не було війни, а в Дебальцево, Донецькому аеропорті та Мар'їнці регулярні війська РФ, напевно, дружньо билися із ЗСУ подушками. Головне – це війна, яка не відбулася.
Так вважає політологиня Єкатерина Шульман, доцентка Російської академії народного господарства і держслужби при президенті Росії. 2022 рік Шульман сприймає інакше, мабуть, тому що санкції зруйнували ідилію її академічного світу та торкнулися безпосередньо життя Шульман. До того ж, типова для хороших руських конструкція звучить як «війна в Україні – це погано, але подумайте про простих росіян». Саме тому представники фонду Навального називають масштабні санкції помилкою, а Гаррі Каспаров переймається долею росіян в Криму. Когда украинские войска войдут в Крым, а кто будет вообще? Там будут проблемы серьезные. Путинская депортация украинцев дает все основания украинским властям проводить то же самое в отношении русского населения. А кто будет его защищать? Путин будет его защищать. Це не просто неприємний збіг. Ким би не був росіянин, лібералом Каспаровим чи терористом Гіркіним, коли йдеться про Україну, вони всі перетворюються на імперців та пропагандистів. Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине? Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращаться? Ви, певно, бачили цей мем, але не знаєте його історії. Насправді, це сидить російський ліберал, який намагається не пишатися анексією Криму. Думка Навального не поодинока серед лібералів. Їх всіх всередині огортає радість через захоплення півострова. Ходорковський також не збирається повертати Крим. Письменниця-лібералка Людмила Уліцька хвалила російську владу за вдало підібраний момент для анексії. Шульман називала політику приєднання гарною основою для майбутнього Росії. А Ілля Варламов взагалі відвідав Крим, за що йому заборонили в'їзд в Україну. Да, действительно, в Украине есть неонацисты. Да, действительно, в Украине есть там фашисты, вот это вот совершенно отвратительные люди. Мы все это прекрасно видели все эти свастики. У війні винен Євромайдан, на Донбасі громадянська війна, зганяє тоді в окупований Крим. Ось ми і побачили, як би міг виглядати Кісільов, якби в дитинстві його опустили в відро з Джимі Хендріксами. Начебто опозиційний блогер Ілля Варламов належить до міфічних хороших росіян. Вважається, що він має альтернативну прогресивну думку, яка відрізняється від офіційної пропаганди. Саме тому він видає тезу про нацистів в Україні, а його майже 4 мільйони підписників дякують йому в коментарях за інформативність та сміливість. Да, эти люди в свое время получили возможность там взять оружие и получили право голоса, что я считаю было большой ошибкой. Ну а що робити, Варламов? Спробуй не взяти до рук зброю, коли в тебе сусіди росіяни. Для просування тези про нацизм в Україні російські ліберали зробили не менше, ніж офіційна російська пропаганда та Крістофер Міллер разом узяті. Починаючи з 2014 року, вони розповідають про нацистів та фашистів, а їхня риторика нічим не відрізняється від кремлівської. Ось лише декілька типових заяв на цю тему. Вибачте, але Степан Бандера – фашист. Що стосується бандерівців і фашистів, не сумніваюся, що на Майдані було праве крило. Для мене не менш огидне, ніж скинута влада. Перейменування Московського проспекту на проспект Бандери. Перейменування огидне, як огидним був колабораціонізм бандерівців під час окупації Києва. На відміну від офіційної пропаганди, до Латиніної, Уліцької та Бикова прислухаються за межами Росії. В них беруть інтерв'ю та запрошують читати лекції за кордоном, адже вважають їх представниками правильної, хорошої Росії. Але як би їх не відбілювали, вони ніколи не приховають свою імперську шовіністичну сутність разом із неважливим та гидливим ставленням до української мови, культури чи історії. Киев абсолютно русскоязычный город. Там я даже просто украинской речи не слышал. Это меня очень огорчает. Потому что это, конечно, искусственная ситуация, когда хотят выдавить язык один и навесить український на всіх. Українську ми теж не чули, а от українську, будь ласка. Російські ліберали, як і російська влада, вважають, що головною мовою в Україні має бути російська. Вони думають, що всі українці апріорі знають мову окупанта, а якщо ні, то це неосвічене бидло, до якого росіяни ставлять із ще більшою зневагою. Такої думки дотримується Варламов, в уяві якого всі великі українські міста мають говорити російською, а також Ходорковський, який закликає зробити російську другою державною. Для них українська мова є штучною. Наприклад, Юлія Латиніна точно гучніше за інших сміялась з крінжових жартів про «яйко-сподівайко». Українська мова – це мова частини неосвіченого населення.
населення. Тому коли 1991 року розвалився Радянський Союз, то утворилася штучна держава і почалася проблема цієї держави – українізація. Ні, це не стенограма останнього випуску Соловйова. Це слова російської лібералки. І ці слова звучать так огидно, що їх міг би використати Путін у своїй промові з оголошенням війни проти України. Ліберали, як і російський диктатор, не визнають існування України поза російським контекстом. В їхній голові викарбувано, що Україна не може бути незалежною або навіть просто життєздатною без Росії. Вони впевнені, що якщо ми нарешті відірвемося від них, то неминуче загинемо, як в культурному плані. Якщо Одеса оторветься від своєї ролі в русском контексті, то роль її буде жалко. Так і в економічному. Сейчас многие крупные заводы, построенные в советские годы, либо уже закрылись, либо находятся на грани разорения. Особенно ускорился этот процесс после 2014 года, когда торговля с Россией практически остановилась. Незважаючи на все, що Росія робила та робить з Україною, ліберали продовжують просувати ідею, що ми з ними якісь братські народи та маємо співіснувати разом. Наприклад, цю тезу можна часто почути від Максима Каца або ж Михайла Ходорковського. Ми для них лише територія, яка має обов'язково знаходитися в орбіті Росії, і вони ніколи не відмовляться від своїх імперських домагань. Хоча і будуть це робити з дружньою усмішкою. Я твердо убежден, что России и Украине в целом предстоит продолжать свой исторический путь вместе. І ще одне цікаве спостереження. Російських лібералів не влаштовує Путін у тому вигляді, у якому він існує зараз. Хоча проти Путіна як концепції вони нічого не мають. На їхню думку, головна проблема цього Путіна в тому, що він тупий. С моей точки зрения, вот если бы в Кремле сидели плохие, но умные люди, что они должны были бы сделать? Конечно, поддержать белорусскую революцию. Чем угодно, ну, если не танками, то советом. А Россию бы все любили. Вот под это дело с помощью там любого президента Бабарика и так далее действительно можно было бы забрать действительно можно было бы забрать Беларусь. Російський ліберал завжди за поневолення інших народів. Просто за те, щоб робити це ефективніше. При цьому усі ці лідери опозиційних думок абсолютно по-імперськи виступають за визнання незалежності окремих територій інших країн. Абхазії, так званих ЛДНР, Нагорного Карабаху, де Росія розв'язала війну. Але при цьому категорично проти відокремлення окремих російських територій від Росії. Если речь идет о отделении Северного Кавказа или война, значит война. Если конкретно спросить у меня, лично я пойду воевать или нет, пойду. Это наша земля. Мы ее завоевали. Ви імперіаліст? Нет. Російські ліберали схожі на людей в казино, які самі ніколи не грали, але які стоять поряд з гравцями і роздають поради. Їхня єдина відмінність від Путіна в тому, що вони не займають посад у Кремлі. І це доводить, що Путін для Росії не аномалія, а всього лише втілення поглядів, які притаманні всім росіянам. Виходить, що в Росії купка людей просто вкрала слово «ліберал» і стала називати ним абсолютно неліберальних людей. Це приблизно як русський рок. Будь-який російський ліберал закінчується навіть раніше, ніж йому ставлять питання про Україну. Російський ліберал закінчується на слові «російський». Російські ліберали – це імперці з пасивною агресією. І вибір стоїть не між Путіним та лібералами, а виключно щодо напрямку, в якому вони усі мають йти. Нахуй або в пизду. Кримсько-татарський ресурсний центр – це громадська організація, яка привертає увагу до проблем окупованого Криму. Після початку повномасштабної агресії центр займається і проблемами тимчасово окупованих територій Херсонської та Запорізьких областей. Там Росія застосовує ті самі репресії, що і в Криму із 2014 року. Просто зараз триває інформаційна кампанія центру «У Криму почалося, у Криму закінчиться», присвячена Дню спротиву окупації Криму. Її ціль – підтримка національного духу та єдності українського народу. Долучитися до кампанії можна за посиланням під відео. Також центр можна підтримати фінансово у гривнях та за кордону. Посилання в описі.